Доброго дня, тут мало чого коментувати. Я скоро закінчую чергування в сільській амбулаторії. В такому теж нічого важкого немає, правда? І в такому теж. Скільки грошей потрібно на те, щоб реформувати систему охорони здоров'я? Важко сказати. Я думаю, сарай з кожного олігарха і їхніх слуг. Моє робоче місце. За чергування було вчора 8 чоловік і сьогодні 2. Коментарів мало, правда? Таке важко зробити. Це треба років 20, щоб побудувати таку хату і щоб купити такі ліки безкоштовно. Лікар. Зал чекання, правда? Це важко таке зробити, дуже, дуже важко зробити. Треба великі голови. Як у пана бандита Порошенко. Надзвичайного нічого немає, як ви бачите. Вийти з вікна, де я тільки що був. На зону цього села, де знаходиться 1200 чоловік проживає. І ще 10 сел маленьких, по 20, по 50 чоловік. Ця хата працює цілодобово. Це треба дуже великий розум мати, щоб побудувати таку хату, щоб люди з алергічною реакцією, з невеликою ранкою, з біллю в шлунку, з біллю в серці могли прийти в цю хату, де буде знаходитися лікар, де буде знаходитися медсестра або медбрат. Це треба дуже багато часу, років 100, мабуть, банді Порошенка, щоб зробити все це на село в 1200 чоловік і 10 сел по 20, по 50 чоловік. І каже тут на іспанській мові, що спасти життя людини – це в твоїх руках. Бачимо другий кабінет, медбрата і медсестри. Коментувати майже нічого. Як бачите, все старе. От. Зроблене, мабуть, років 20 тому. Бачимо другий кабінет для діточок. Тому що дітки повинні підростати і потім годувати старичків. Звичайно, що банді Порошенко це не потрібно. Їхні діти будуть їх годувати із-за кордону, коли вони вивезуть весь ліфт і всю руду. Педіатричний кабінет, який бачимо. Коментувати нічого, це дуже багато треба робити. Це треба засідати Богомолець, Мусієнко в Раді. З чого почати реформу? Щоб не вложити ні копійки і щоб все було. Так? Це ж дуже важко. Дуже важко зробити такий забігаловочко, таку дуже важко, де автоматичне опалення і гаряча вода. Це все дуже важко. Це майже неможливо, неможливо. Це повинна затягнути пояса вся Україна. Пенсіонери замість 40 доларів повинні отримувати 10 і може років через 100 пару мільйонів з банди Порошенка продадуть свої сараї і на кінець-то побудують таку хату і туалети. Коментувати нічого, це дуже важко таке зробити, майже неможливо в Україні.
Це треба великі мастера, великі для жінок туалет, великі для чоловіків, великі мастера. Треба великі інвестиції з Індонезії, Сінгапуру. Повинні всі зібратися, щоб зробити реформу медицини. Закінчуємо нашу подорож. Як бачите, порядка не дуже багато. Наприклад, купити десь фібрилядор на 3 тисячі населення – це майже неможливо. Виділити лікаря цілодобової цього медбрата – це майже неможливо. От, копіадору зробити – це майже неможливо. Все це в Україні, на жаль, неможливо. Ну, такий ящик поставити у селі на зону 3 тисячі людей – це взагалі. Це треба, щоб Порошенко продав всі страуси цього Януковича, щоб хоч в одному селі таке зробити. Зона для прибиральниці, де вона гладить. Прасує, вірніше, вибачайте. Прибиральниця теж є, бачите, свій комп'ютер, щоб вона собі план робила. Дуже важко це все зробити. І це все для населення в 3 тисячі чоловік. Тут, як ви бачите, відпочиває лікар, тобто я. Це майже неможливо, банді Порошенка. Створити такі умови лікарям, тому що як він лікар, він повинен сам собі будувати хату в селі і навіть за свої кошти побудувати все і купити медикаменти сам, бо держава не повинна. Для медбрата така сама. Зрозуміло, що туалет треба ж нам свій, бо в один туалет же не можуть ходити. В Україні це неможливо. В Україні треба вирити ямку, зробити з дошок туалет. От. І з дошок туалет, і там ходити срати і сцяти. Тому що при банді Порошенка їм все рівно. Вони їздять в своїх автомобілях по бездоріг. І їм насрати, хто де сре. От, ну і тут ми їмо. От так, щоб закінчувати. Якість дуже погана. Бачу мого телефону. Тут ми їмо. Ось. І це майже зробити. От вам і весь, називається по-іспанськи центр салют. А по-українськи буде амбулаторія. От, тут ми відпочиваємо, як бачите, щоб не замазувати, ну, чи не засалювати, кладуть собі простинки. От. І отако ми живемо. Їжа безкоштовна, обід і вечеря. А сніданок кожен бере свій. От вам реформа медицини, яку з чогось треба починати, правда? З чогось треба її починати. І для цього повинні Оля Богомолець з Мусійом і з цим, і з Петром ще років 20 повивозити ліс, руду за хміткою. Все це вони повинні зробити, щоб реформа медицини почалася. І ви розумієте, що це ж не просто. Це ж треба тут для Іспанії, то це підходить, ні? Всякі столи із ДСП, там якісь ці папки картонні, от і все це підходить. А в Україні це треба робити все з різного дерева, з бука, з майстрами, щоб були поли не такі просто, як плитка, а щоб було все. Ну, це і весь вся амбулаторія. От. І тут ще раз закінчуємо в моєму кабінеті, тому що реформа медицини починається з електрокардіографа, а це в Україні неможливо купити, тому що всі гроші
Петрушка в офшорах і починаючи з Кравчука, першого бандита України, і закінчуючи, туди входять Кучма, Ющенко і Янукович, і закінчуючи Порошенком. Все це бандюки, які пограбували країну, і таке зробити українцям просто неможливо. Треба чекати, мабуть, років 20, 50 або 100, щоб побудувати цю хату і купити елементарні речі для того, щоб 3 тисячі чоловік були спокійні, задоволені і щасливі. Тому що щастя не в грошах і не в автомобілі суперовому і не в лівчику, вибачте, за 3 тисячі. А щастя в тому, що коли в тебе болить живіт, то ти можеш за 10 хвилин бути у лікаря, який вже знайде, що робити, і вирішить твою проблему. Україна. Україна залишається моєю батьківщиною, землею, де я народився. І дуже-дуже сумно вести цей репортаж із цієї простої хати, яка схожа на сарай, але все зроблено по-людськи і для людей. На все добре.